Ім'я аргентинського композитора ХХ століття Астора П'єццолли відоме усьому світові. Виконавець на бандонеоні, відомий на батьківщині як Великий Астор. Він винайшов новий стиль танго, іспанський нео-танго. Сучасний французький композитор Франк Анджеліс створив твір для баяна, використавши тему пісні Астор П'єццолла. Франк Анджеліс. Концертний етюд на тему пісні Астора П'єццолли «Чиквілін де Бачі». Thank you.
для вас прозвучить твір В'ячеслава Чернікова «Джаз Вальс».
вір. Це варіації, які Бах написав на замовлення графа Кайзенінга. Гольдберг – це учень Вільгельма Фрідмана і Йоганна Баха. Він служив у графа в Дрездені. І одного разу граф сказав Баху, що він був би радий отримати для свого Гольдберга клавірні п'єси ніжному і кілька жвавого характеру, щоб вони його трохи розважили в безсонні ночі. Тема гольдберговської варіації взята з клавірної книжечки, написаної на 10 років раніше для Ганни Магдалени Бах. Це сарабанда на мотив «Біс Дубеї Мір» в перекладі «Коли буваєш ти зі мною». Коли граф отримав це замовлення, він назвав твір своїми варіаціями. Він міг без кінця слухати їх довгий час, і як тільки наступали безсонні ночі, говорив: «Любий Гольдберг, зіграєш мені одну з моїх 30 варіацій». Йоганн Бах, Гольдберг варіації, виконує заслужений артист України, соліст Національної філармонії України та соліст ансамблю пісні і танцю Збройних сил України Іван Чурилов. Поддерживаете, так сказать, музыкантов, которые не слушают, не внимают.
Thank you.